Дорога наша українська громадо, дорогі друзі, побратими-націоналісти, ми відзначили День державного прапора та 29-ту річницю формальної незалежності України. Після цих свят у багатьох залишилися двоякі враження. Знаєте, я хотів би дуже коротко сказати таке. З 1990 року я був наймолодший член Краєвого проводу Народного руху України Івано-Франківської області. Також я очолював Івано-Франківську міську філію спілки націоналістичної української молоді СНУМ. Друзі, на святах, які минули, ми побачили багато фарисеїв, брехунів, перешиванців, облудників, яких і близько не було тоді, коли виборювалася незалежність України, коли проходили перші ці велелюдні мітинги, народні віча, коли відкривалися перші пам'ятники Степану Бандері в Старому Гриневі, які були підірвані совєтськими спецслужбами, які я особисто відкривав, коли був путч ГКЧП і в Івано-Франківську було зібрано велелюдне народне віче проти путчу ГКЧП, де я виступав єдиний, хто не був тоді депутатом ні Верховної, ні місцевих рад, не маючи ніякої, як кажуть, депутатської недоторканості. І багатьох з тих людей, які тоді були при витоках тої боротьби за незалежність України, навіть не згадали ні на цих вічах на вічевому майдані політичні фарисеї у шуканці. Знаєте, дуже прикро, що 29-та річниця формальної незалежності України перетворилася на піар-майданчик для різних негідників, брехунів і різної погані, яка нищила і нищить Україну. Друзі, пам'ятайте, що ні Євген Коновалець, ні Степан Бандера, ні Роман Шухевич ніколи б не стали поряд з багатьма з тих негідників, перешиванців, брехунів і ошуканців, які піарилися буквально вчора днями на святі 29-ї річниці незалежності України. Незалежність – це святе. За цю незалежну Україну віддали своє життя мільйони кращих її синів і дочок. За цю незалежність, за цей синьо-жовтий прапор сьогодні на Східному фронті в війні з московітами, з Росією гинуть наші воїни. І за це ми ризикували власним життям, коли підривалися пам'ятники Степану Бандері, коли підривали другий пам'ятник Бандері в липні 91-го року, був поранений член СНУМу з Калуша Василь Максимчук. Тобто люди, які охороняли цей пам'ятник Бандері, вони ризикували власним життям. В них стріляли кулями із зміщеним центром спецназ ГРУ Міністерства оборони Совєтського Союзу. І оце було те перше АТО, та перша антитерористична операція, коли українські патріоти, захищаючи пам'ятник Степану Бандері, протидіяли озброєним до зубів грушникам Совєтської армії. А нині про цих людей ніхто й не згадує. Ніхто не згадує за тих, хто шив перші прапори, хто підіймав Франківську, де зараз є будинок християн віри Євангельської, а колись був костел на Мезлях, було піднято перший синьо-жовтий прапор, по якому стріляли кагебісти, щоб його збити. Цього всього та якби не було. Політична шпана, прикарпатські аферисти, злодії, які повибудовували особняки отам на Чукалівці в Дем'яновому лазу, на Чукалівці і в Дем'яновім лазі, які були мерами, обкрадали це місто, яких відкривалися кримінальні справи, потім закривалися, знаєте, все це кричить, які вони патріоти, як вони люблять Україну. Вони не люблять Україну, друзі, вони не люблять незалежність, вони не люблять синьо-жовтий прапор. Вони люблять владу, вони хочуть завжди бути при владі, при будь-яких, як кажуть, розкладах, під будь-якою політичною машкарою, щоб бути прикориті, красти,
обкрадати Україну, а потім виходити, знаєте, як кажуть, одів вишиванку, а під вишиванкою наколоті портрети Леніна, Сталіна, сховане посвідчення працівника КГБ СССР. Давайте ми будувати дійсно чесну, не злодійську, не корумповану Україну, національну державу, справді українську Україну, таку, яку хотів Степан Андрійович Бандера, який став символом боротьби за цю Україну, який склав своє життя за цю Україну. Дорогі мої, пам'ятайте, що Україна була, є і буде. А вся ця політична машкара різнокольорова, вона відійде в небуття, і ніхто про нього не згадає. Любіть Україну, а не корито. Слава Україні, слава всім героям, які віддали своє життя за Україну. Борімося, поборемо, нам Бог помагає.